Привітики, мої друзі! На вулиці ще зовсім холодно. Погляньте, хто в мене прокинувся. Ви здивуєтеся, можливо, але ці створіння спали десь у мене у хаті, бо живу я в селі. І минулого року була величезна кількість просто нашестя жабенят, тому вони залазили скрізь. І ці дві панянки, вони теж десь пролізли непомітно у хату і заховалися, заснули. Тобто впали в анабіоз, заціпеніння. Але ось вони прокинулися. Бачите, такі гарнюні дві. Давайте ми їх дістанемо, щоб було видніше вам. Ось вони, гляньте. Дві чудові жабки. Одна більша, одна менша. Бачите, які класнючі. Ви не переживайте, я обов'язково їх випущу на вулицю. Сьогодні тепла погода і вони там будуть себе гарно почувати. Ну, взагалі, посить поки що тут. Моя посить. Не хоче сидіти, ви бачите, хоче кудись бігти. Вона думає, що я її буду ображати. Взагалі-то ми дуже звикли до ось цих наших звичайних жабок і, мабуть, знаємо про них все. До речі, хто не знає, то може завітати на моє відео про жабу за посиланням у описі цього відео. Але чи знали ви, що в світі існує величезна кількість амфібій, які називаються жабами, і вони мають дуже цікаві властивості? Я впевнена, що коли ви будете переглядати це відео, то ви не раз скажете щось на зразок: «Та не може такого бути! Та як це взагалі можливо?» Ну що ж, панянки, розкажемо нашим глядачам про те, які бувають ваші родички. Заспокоїлися, теж хочуть послухати. Шлункова виводкова жаба. Мешкає всього у кількох місцях Австралії. Так само, як і всі жаби, відкладає ікру, яку відразу з'їдає. Але не для того, щоб поживитися власними дітьми. Виявляється, що своїх малят вона виношує в шлунку. А як же вони там не перетравлюються? Завдяки спеціальному гормону, який мама виділяє у свій шлунок, от тому яйця та пуголовки не перетравлюються. Та ще й дітки виділяють спеціальну речовину, щоб цього не сталося. І от через 2 місяці такої дивної вагітності сформовані жабенята виходять зі шлунка матері на землю. Бачите, як я вільно тримаю цю жабку в руках? Вона абсолютно ніякої шкоди мені не заподіє. Але є деякі жаби, яких тримати в руках небезпечно. Та що там, навіть торкатися до них? Жаба-носоріг Дарвіна. Мешкає на території Південної Америки. Вона охоче сидить у воді, занурившись в неї по самі очі. При цьому довгий м'який загострений відросток на кшталт рогу висовується вгору. І начебто жаба як жаба, доки не починається процес розмноження. Як тільки самка починає відкладати яйця, одне-два, одне-два. Самець після запліднення бере їх до рота і запихає в горловий мішок через 2 отвори, що знаходяться під язиком. Горловий мішок самця спочатку короткий і вузький, і в нього входить не більше 2 яєць. Але потім він розтягується, яєць поміщається більше. А як же він, бідолаха, їсть? Присутність зародків у горловому мішку не заважає самцеві нормально харчуватися. Спочатку пуголовки лежать у мішку безладно, але місця стає все менше і менше. До того ж, кожен пуголовок приростає спинкою до горлового мішка самця, ну, щоб отримувати поживні речовини. Прям вагітність якась у тата! Еге ж, схоже. А закінчується все тим, що жабенята по одному виходять з рота самця, повністю сформовані. Адже яйця дозрівали нерівномірно, тож і вихід діток відбувається не один день. Шпоркова жаба. Названа так, тому що для захисту має довжелезні кігті на ногах, схожі на шпори. І коли один із них відломлюється, то виростає заново. А ще ці жаби після розмноження так виснажуються, що линяють. Тобто скидають стару шкіру, але не викидають її, як, приміром, вужі, а з'їдають. Навіщо? Для отримання з неї поживних речовин. Ви здивуєтесь, але в природі існує ще й волохата жаба. В сенсі? Її тіло вкрите хутром чи волоссям?
Так здавалося тим, хто її вперше відкрив. Насправді це ніяке не хутро і не волосся, а тонюсінькі вирости шкіри, довжиною 1-2 міліметри. Така жаба мешкає на території Камеруну, Конго, Гвінеї, і волосся є тільки у самців. Вчені досі сперечаються, навіщо їм ото все. Одна з гіпотез, щоб збільшити дихальну поверхню шкіри, адже самцю у воді доводиться нелегко. Як тільки самка відкладає яйця і йде займатися своїми жіночими справами, самець береться охороняти запліднену ікру і не виходить з води, доки не з'являться діти. До речі, пуголовки в порожнині рота мають кілька рядів рогових зубів, за допомогою яких вони живляться як хижаки. Та це ще не все. Волохаті жаби мають унікальні кігті. Жаба активно формує їх, ламаючи кістки на пальцях ніг і проколюючи ними шкіру. Під час такої процедури з'являються дуже гострі кігті, що служать перш за все для захисту від хижаків. А ви знали, що у світі бувають дуже велетенські жаби? Жаба Голіаф. Найбільша жаба світу, родом із Африки. Її вага досягає більше 3 кілограм. Вдень полюбляють сидіти в тінистих струмочках виключно з кристально чистою водою, а вночі полюють. При тому стрибок Голіафа може сягати понад 3 метри. Ого, це ж більше, ніж людський крок. Саме так. А ще цікавим є те, що мама і тато родини Голіаф влаштовують для своїх дітей щось на кшталт дитячого садочка. Адже будують для малюків басейн із камінчиків, куди пускають найчастішу воду. Ну почекай, ще треба розповісти про одну твою родичку. Розумієш? Посидь спокійно. Кажу, посидь. Так от, слухайте про ще одну цікаву жабу. Скляні жаби. Кожен з вас бачив фото цих прозорих жаб, чи не так? Ага, і навіть заздрили, що в разі чого їм не потрібно робити УЗД. Прикольні жаби. Але в природі нічого не буває заради приколу. Скляні жаби, що мешкають в тропічних лісах на верхівках дерев, дуже дрібні, всього 1,5-2 сантиметри. І захищатися від хижаків їм доводиться ось таким маскуванням. Зелені відтінки вкупі з прозорістю серед листя дерев на сонці роблять жаб зовсім непомітними. Це ж їм так важко добиратися до води, щоб розмножуватись. Важко. Тому вони цього і не роблять. Скляні жаби знають, коли настає сезон дощів, і саме перед ним відкладають ікру на листя дерев. А дощі її змивають у водойми, де й розвиваються діти цих жаб. Дереволази. Ряд тропічних жаб яскравого забарвлення. А, це ті, що дуже отруйні. Зазвичай це і все, що знає про них більшість людей. Але ж у них є ще багато цікавого. Наприклад, самка дереволаза маленького дуже турбується про своїх дітей. Вона відкладає всього 4-5 ікринок на рослину, а коли з'являються пуголовки, то кожного з них окремо переносить на такі види рослин, всередині яких є басейни з дощової води, та відвідує дитинча раз на тиждень, кожного разу приносячи з собою їжу для нього. А ось наступна представниця жаб мені дуже подобається. Послухайте. Ну і як же сьогодні не згадати Піпу? Це та, що носить жабенят на спині. Так, але для початку треба, щоб вони там з'явилися. Коли приходить час розмноження, а жабі при цьому має бути не менше, ніж 6 років, самець натискає на яйцеклад самки, і при кожному натисканні вискакує ікринка, яку він запліднює. Таких яєць утворюється кілька десятків. Запліднені ікринки вкриваються кришечкою на спині мами. І дитинча, що розвивається, живиться за рахунок поживних речовин Піпи, а носить вона їх на спині аж 82 дні. І коли нарешті маленькі жаби виростають до потрібного віку, то одне за одним розривають оболонки і виходять у світ широкий. А Піпа так ото й живе з дірками на спині? Ні. Самиця стирає залишки комірок об каміння чи рослини і після линяння вкривається новою шкірою. Ну то як, мої друзі, пишіть в коментах, скільки разів ви здивувалися, почувши про цікавих амфібій. А мені вже час випускати моїх помічниць і подруг на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, любіть біологію, це дуже-дуже цікава наука. Ходімо, подруги! Руда біологія!